Славанець на рожденному, під вашу стрігу, під вашу хатину вам принесемо веселу новину, що в місті Вифлеєм народився Ісус Христос, пречисто Діві Марії. Радуйтеся всі сукупні по чудесю новину. Цей род чоловічий із Петра Визволеного. Любезні друзі, ми ту пісню за ми бідним пастирям, що не твердо заспали, і ми їх складняємо, люба разом заспіваємо, слава Богу Богу. Слава Богу і на землі мир, бо чоловіче благоволення. Славанець на рождену. Що це за така пізня дуже а що си ночі нас із нас будила? Я сам не знав, що може бути. Що за чудо, що за диво? Хіба тебе, старенько, запитаємо? Синові пастирі, що між собою розмишляєте? Що за чудо? Що за диво? Любезні стареньки, мене недавно пізню облишали, коли smo вечки завітали. Так нас напав дрождь одиму, но що й се буде, сам не знаємо. Хіба тебе, старенько, се запитаємо? Любезні мої сини, я щось гадаю, зато прекрасний спів не забуваю, бо з неба великий громовий глас нам вся завдав. Я сам не супокійний, а що весело збуде, я так гадаю. Любезний старенький, я дуже се бою того співу. Що може бути? Хіба тебе, старенького, запитаємо? Ти, сине, не знаєш, що говориш. Яка весело зможе бути між нами. Видиш, що на страшенний степ великий громовий глас нам вся завдав. І страху стояти не можу. Серце у мене б'ється, супокою не маю. Але во своє старость таке ще не пам'ятаю. Радуйтеся, брате, доки сей страх перейде, так завернемо до нашого стаду. Брате наш милий, пусте ти говориш. З перед Божим страхом скритися не можеш, бо цей страх недовго держить. Між нами настане веселость. Видиш, що бички наші веселяться, і ми веселімся. Ви, синові, можетеся веселити, бо я вже старий, веселости не маю. Страху тікав бим, але не довежаю. Але ви, синові, можетеся веселити, бо се страх перейде в радость і у веселость. Любезний старенький, мені змисло не сходить, яка пісня, яка краса, якби то ангели Божі з неба співали. Тим часом було видко велике світло, звізди ясні. Дармо ти наш, брате, очищаєш, остапом се обальшаєш. Види світло перед собою, при світлость не опознаєш їх муж. Не бойся, брате, тих муж, бо то ангели Божі з неба деяку новину нам принесуть. Не буйтеся, пастирі, радость вам віщаєм, ібо десь народився, Христос Бог воплотився. О, діви пречистуй, місцю Вифлеємі, найдете Ісуса, алілуя! Час би нам завертати до нашого стаду. За мною, синове, ступайте, шукаємо по словах ангелу, бо звізда нам тут путь показує. Люби, старенький, шукаємося вертати самими руками, берімо з собою такі бідні дари маємо. Я файлю банка пресу. Я файна гничку дам, Я рудку сила Я дам. бурдук масла дам. а я старий, прекрасну пісню заспіваю новорожденному Христу. Христос рождається, славити, Христос на небеся, защайте, Христос на землі возноситеся, пойте, Господи, вився земля, і веселіє Господь те людіє, як прославився. Час би нам завертати до нашого стаду, бо наше стаду саме пасеться. Прийдуть вовці, нароблять нам шкоду. Брате наш милий, пусте ти говориш, цієї ночі страх і веселость повсюда буває. Не страхайся овечками, Бог їх посокоти і буде наше стадо без шкоди. Синові пастирі,
Vedi tre pescetronero da Caria! Po novoroždene caru deske zvalil trahordovo Heroda i svobodil narod Izraelsko treskovog netu. Здравствуйте! Я цар Ирод Самадаш Владар Галилеи. Удо мною дрежет уся Палестина. Mój tron, zbudowany na kostach izraelskich. Mój skir, тяжко збережений на плечах ізраїльських, котрий вас одаю. Маю потрібити, нікого ся не бою, тільки Августа та Кесаря. За мною сам чар не порадить, бо я кого хочу б'ю, кого хочу помилую. Ізраїльтям милосердне удаю. Хто мене не знає, я цар Ірод. Славне з нарожденного дімі народився цар Людевський. Виділи смо звізду на востоці, прийшли смо запоклонити йому. А ти хто такий цар Юдейський? Ти не знаєш, що тут царствую Галілеї і Палестини? Ти, роди люди, пане, бо твоєму ся не стане, бо си цар і сього світу буде жити по сьо літу. Славне з нарожденного. Ми три царі з далеко востоку. Прийшли смо за звізду аж до Єрусалима. Довідуся, Іриде, що ти тут царствуєш, і ми тебе запитаємо, де се народив цар Юдейський. Фарисея книжника ізраїльського потребую. Ясний безбожний роди царю, о чим же я тебе послужити маю? Ну, скажіть ви добру дію, це є у ваших книгах написано, де се народив цар Юдейський. Єсть! Книга Ісая пророка пише так. Ну йдіть у Віфлеєм, спитайте, земле людева, о чим же найменший у тебе? Тот, который прийде вождь і спасет Ізраїля. Ясний безбожний роди царю. Цар Юдейський народився у Вифлеємі. Ну, йдіть у Віфлеєм і знайдіть дитя, щоб ви муся поклонити йому. А я там був. А ти чорти отко взявся? Просто з пекла тут достався. Ти мені обіцяв твою душу. Я тебе служити мушу. Ти чорт чорний. Я чорний, лиш мало гонорний. Не дивіться, люди добрі, що мало чорний. У мене рушки, як цапки, хвостик, як боровчим. Коли собі затанцюю, буде з мене файне, хлопче. Час би нам завертати до нашого стаду. За мною, синове, ступайте! Поклонімся новорожденному Христу! Отак одійдемо! Проща, ласка, народжений Христе, прийми у подарунок на серце моє честь і благословення Твоє благословення. Даме, що у тебе прошу новорождений Христе, прийми мій дарунок серце моє честі, одіє ласка, спасення, прибуде Твоє благословення. Прошу тебе ласкаво новорождений Спасителю, прийми мій дарунок, дорогий Откупителю, бо я от тебе прошу малу нагороду, щоб моє серце було чисте аж до гробу. Не забудь за мене, дитя новорождене которе, ся ти одів оплашене. Даруй мені благодать спасення, на я перебуду Твоє благословення. Новорождений Христе, лежаще в оплоти, як у цар світу народився между скоти. Молю тя, любезне Ісусе, прийми от мене мій бідний дарунок, за который я прошу спасення. Ісусе солодкий, щастю мою жизню. Йо-йо, як красно спочиваєш на жовтій соломі. Молюся, любезний Ісусе, подай мені, що я у тебе прошу, бо я книжник, у Бога вірую, і у руській вірі постоянний буду. Чудно, як у Бога народився цар Людевський мир до скоти, но йдім поклон даймо, наші дари даймо, і обеді мир да на Єрусалим. Я те поgląd dam nоворождений царю, который sa to види обладаю. Даруй мені благодатку спасення, на я перебуду Твоє благословення.
Новорождений царю, ми з далекого краю, прийшли ти поклон дати і молить, а приймемо царський подарунок і благословення Твоїм благословенням. Покаж вам другу путь і другу сторону, щоб есте не повертали до рода безбожного. Бо род безбожний хоче нам зле зробити, новорождене дитя хоче на смерті убити. Послухаймо на розказ Ангелу, так заверимо до нашого краю. Ми то пообіцяли до Ірода пойти, зато зле намірення сміхом обійдемо з пастирями, прекрасну пісню заспіваємо, так се ведемо нашого краю. Небо і земля, небо і земля, нині тоже свою. Ангели люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклону дають, пастирі грають, чудо повідають. Во Вифлеємі, весела новина. Свята пречиста, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклону дають, пастирі грають, чудо повідають. Слово Отчеє, зяро засвятіло. Во темної землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклону дають, пастирі грають, чудо повідають. Та се щасний газда і свою газденю, і своїми гостями прекрасними принесу твоє, а ще май прекрасним сином. А ще май прекрасними синами, а ще май прекрасну доньку, аби прожили у щастя, Невістко! у здоров'ю і радость, на много і блага літ прожити. Не донька. Ні, не, È ваша донька. La донька не. Не, дite. Deci, la un fecior am căsut o fată. Asta Da. ce se întâmplă? E tot ce. E tot.